Героїчний народе України, вже більше двох діб наші війська знищують окупантів на суші, в морі, в небі. Тисячі російських військових вбиті, сотні захоплено в полон, тисячі поранені. На всіх ділянках фронту наша армія тримає оборону. Ворог очікував легкої прогулянки, а замість цього отримав справжнє пекло. Україна піднімається. Десятки тисяч добровольців, резервістів, бійців територіальної оборони вже долучилися до захисту нашої землі. Російське керівництво не розуміє, що воно воює не лише зі Збройними силами України, з усім українським народом. І цей народ вже піднявся на визвольну боротьбу, на визвольну війну проти окупантів. Ворог не досяг своїх планів, а тому починає обстріли, на жаль, мирного населення та цивільної інфраструктури. Стріляють по дитячих садочках, по лікарнях, по житлових будинках, розстрілюють карети швидкої допомоги, автобуси з дітьми. За ці злочини російське командування обов'язково чекає трибунал. За вбивство українських дітей ворог обов'язково буде покараний. Україна не пробачить. Ми залишаємось в Києві і продовжуємо працювати. Сьогодні відбулось позачергове засідання уряду, на якому було прийнято низку важливих рішень. Перше – забезпечення стабільної роботи виробників продовольства в умовах воєнного стану. Максимальний строк, за яким тепер здійснюватимуться розрахунки за поставлені соціально значущі продукти харчування українського виробництва, становитиме не більше 10 діб календарних днів з дня виставлення постачальником відповідного рахунку. Друге. Ухвалене розпорядження, згідно з яким Державне агентство резерву має забезпечити достатній для потреб військових запас дизельного пального. Третє. Ухвалили розпорядження про передачу конфіскованого за рішенням суду та Державною митною службою майна на потреби Збройних сил України. Четверте. Створили необхідний алгоритм для координації отримання гуманітарної допомоги та подальшої доставки її до українців. Держприкордонслужба та Держмитслужба має забезпечити спрощений режим перетину державного кордону для транспортних засобів, що здійснюватимуть доставку гуманітарної допомоги. Зі свого боку, військово-цивільні адміністрації разом з Нацгвардією, Нацполіцією, Державною службою надзвичайних ситуацій забезпечить її прийняття, розміщення та зберігання. Нагадаю, вчора було ухвалено постанову номер 155 про особливості визнання гуманітарною допомогою товарів, необхідних для здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони. Згідно з цією постановою, на період введення воєнного стану керівники зони територіальної оборони мають право самі приймати рішення про визначення того чи іншого переліку товарів гуманітарною допомогою, необхідною для здійснення заходів із забезпечення національної безпеки і оборони. Такі грузи будуть невідкладно пропускатись через державний кордон України. П'яте. Ухвалили постанову про особливості виплати і доставки пенсій, грошових допомог на період воєнного стану. У разі, якщо люди не можуть отримати кошти за місцем проживання або якщо немає можливості направити кошти на зазначений рахунок, то виплата пенсій та допомог здійснюватиметься грошовим переказом. Мінсоцполітики разом із Пенсійним фондом та іншими органами зв'яжуться з одержувачами через особистий Е-кабінет Пенсійного фонду для уточнення фактичного місця проживання в даних умовах. І шосте. Уряд ухвалив рішення про тимчасове закриття пунктів пропуску через державний кордон з Росією і Білоруссю. Дуже важливий момент – громадяни України, які перебувають на даний момент на території цих країн і хочуть повернутися додому, зможуть в'їхати в Україну спокійно, безперешкодно. І ми, звичайно ж, закликаємо повертатись додому, доведіть, що ви на стороні світла. Також хочу ще раз звернутися до всіх цивілізованих країн. Вже час обирати, на чиїй ви стороні. На стороні вбивств дітей чи на стороні великого європейського народу, який захищає свою свободу та державу від загарбника.
Дайте Україні зброю для захисту, допоможіть нам з технікою, ізолюйте Росію на всіх майданчиках, де це можливо. А ми продовжуємо в цей час захищати свою країну. Нашим друзям із Польщі, Латвії, Литви, Естонії, Чехії, Нідерландів, Сполучених Штатів Америки, Великої Британії та багатьох інших країн, які вже відправили і продовжують відправляти нам зброю, інші товари, необхідні для підтримання життєдіяльності Збройних сил України, нашої медицини, ми говоримо дякуємо. Український народ ніколи цього не забуде. Тримаємо стрій, українці, ми на своїй землі. Слава українській армії, слава українському народу-герою, слава нашим героям-захисникам. Слава Україні!